на Суспільному «Тема дня». Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Вітаємо вас! Заступницю головного лікаря Хмельницького міського перинатального центру та двох її пацієнток підозрюють у підробці документів з метою передачі новонародженої дитини від біологічної матері іншій особі. Про це розповіла начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Слідчі слідчого управління спільно з працівниками підрозділу протидії торгівлі людьми запобігли факту торгівлі людьми, до якого причетна посадовиця перинатального центру та дві її пацієнтки. Восени минулого року 25-річна мешканка Кіровоградської області народила у перинатальному центрі здорову дитину, але вона народжувала її під чужими документами. Згодом жінка, під документами якої вона народжувала, мала забрати малюка собі в обхід діючого законодавства. Наразі усім трьом жінкам оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 149 через статтю 15 Кримінального кодексу України «Замах на торгівлю людьми». Також посадовиці доведеться відповідати за підроблення документів, а обом жінкам – за використання завідомо неправдивих документів. Наразі двом жінкам вже обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Лікарку, яку підозрюють у торгівлі людьми, 23 квітня звільнили з роботи. Про це Суспільному повідомив директор перинатального центру Андрій Ропотан. Звідки знаєте, поліція все робила. Мені забрали цю документацію, я не мав, що ссилатися. Вони, це їхні справи. Вже звільнено з сьогоднішнього дня без рішення суду. Про те, як у законний спосіб дитина може потрапити у сім'ю, де вона бажана, будемо говорити з начальницею служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Ніною Магур. Вітаю. Добрий вечір. Вітаю вас, пані Ніно. Це традиційно прямий етер. Тема дня також транслюється на офіційній сторінці UA Поділля у мережі Facebook. Суд з'ясує, що штовхнуло фігурантів цієї справи до такого вчинку і визначить міру покарання. Пані Ніно, ви знаєте про цей випадок. Так. Подібні історії траплялися в нашій області раніше? Ну, на щастя, ще такого не було. Саме такого? Саме такого не було. Були інші випадки, були інші бажання мати на вихованні дитину. Однак, дякувати законодавцеві, дякуючи правоохоронним органам, все-таки намагаємося на 99,9% робити абсолютно все по закону. І продовження тих інтерв'ю і матеріалів, які говорили мої попередники, і прочитавши масу різних думок з цього приводу у соцмережах, я дякую тим людям, які цікавляться цією темою, і хочу сказати, всіх заспокоїти, дитина уже усиновлена згідно чинного законодавства іншими особами. Справа стосовно усиновлення вступила в законну силу у лютому місяці цього року, і дитинка має батьків. Угу. Тобто ця вся історія трапилася у жовтні? У жовтні 2019 року, так. Угу. Да. Відповідно, ну, там ціла процедура, як це було і що це було, враховуючи той факт, що ще не було рішення суду. Однак дитина на законних підставах здобула статус сироти, позбавлена батьківського піклування і усиновлена іншими особами. Дівчинка має батьків. Дівчинка має батьків на території Хмельницької області. У коментарі Інни Глеги ми почули, що одна з фігуранток мала там намір забрати новонароджену дитину, домовлялися. А чи було взагалі, була можливість у законний спосіб якось це вирішити, щоб ця дитина потрапила до тих, хто хотів її ні. мати? Ні.
Шановна ведуча і шановні слухачі, такого апріорі бути не може. Є закон, відповідно, який регулює процедуру усиновлення. Де береться дитина на усиновлення, для усиновлення, хто їй надає статус. І ті люди, які бажають бути усиновителями, також є своя процедура. Найперше, необхідно стати на облік як потенційні усиновителі. Для того, щоб стати на облік, необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем реєстрації. Там дадуть цілий перелік документів, які треба здати. Далі, що є обов'язковим, треба мати документ про те, що вони прийшли навчання як потенційні усиновителі. І тоді звертатися знову ж таки до служби у своїх районах чи в містах, або до обласної служби, або до служби у справах дітей інших областей, або на сайти Міністерства соціальної політики, на сайти Рената Ахметова «Сиротство ні», на сайт «Зміни одне життя» громадської організації. Там є інформація про всіх дітей, які можуть бути усиновлені. В одній з наших попередніх програм ми з вами говорили про усиновлення, і ви зазначили, що у потенційних усиновителів є бажання взяти дитину зовсім малесеньку. Це є... є така тенденція, продовжується? Це практично є завжди у всіх, я завжди про це говорю в ефірах, і тим людям, які приходять, що ви всі хочете дівчинку до 3 років, щоб вона була з голубенькими очима, і щоб вже вона була з бантиками. Однак... якраз для того є навчання для потенційних усиновителів, і для того є працівники служби у справах дітей, психологи, фахівці, які, вибачте, я також завжди прошу пробачення у наших потенційних усиновителів. Ми не шукаємо вам дитину, ми знаємо наших дітей і шукаємо їм батьків. І якщо приходить мама, якій 48 років, і батько, якому 59, і вони хочуть дитинку, в них в документах написано, що вони хочуть дитинку до року. Звичайно, я розумію їх бажання, але я завжди питаюся, чи ви спілкувалися з такою маленькою дитиною, ненародженою вами, тобто чужою, це перше. І наступне, я завжди думаю про те, що буде потім. Я кажу, що вам через 5 років треба йти в перший клас. Через 5 років, папа, вам буде 64 роки. Подумайте, як цій дитині буде йти з дідусем до школи. Коли це своє біологічне, це зовсім інше. Ну і таким чином я дякую всім нашим усиновителям, які все-таки дослухаються до думки фахівців. І за минулий рік у нас було більше 100 потенційних усиновителів з нашої області, з міста Хмельницького, з інших регіонів, які приїжджали або приходили за тією дівчинкою або за тим хлопчиком до 3 років. З блакитними очима. Так. І, напевно, процентів 60 з них, все-таки поспілкувавшись з нами, побачивши дітей, вони взяли дітей подвоє або взяли старших дітей. І буквально нещодавно рішення суду вступило в силу, там, де батьки також вони, ну, віці, будемо говорити, для маленької дитини 74-й, 76-й рік народження, якщо мені пам'ять не зраджує, і вони хотіли цього хлопчика або дівчинку, але вони прийшли до дитини, а ця дитина вийшла і каже: «Тату, ти за мною, ти просто не мав часу за мною прийти». Розумієте? І вони взяли цю дитиночку, які вже, слава Богу, 10 років. І слава Богу, я їм щиро дякую. І таких батьків дуже багато, які все-таки дослухаються нас. І з того ми маємо гарний результат. І це вже відповідальне, звичайно, ставлення, звичайно, до важливого кроку в житті. Існує таке поняття, як сурогатне материнство. Так є. І воно визначається як допоміжна репродуктивна технологія. Так. Як це регулюється українським законодавством? Законодавець регулює, ну так будемо говорити зараз просто для ефіру, в чому гарантія того. Перше, це обов'язково там є гени або двох з батьків, або одного з батьків. Щонайменше. Щонайменше. Наступне, там все чітко регулює законодавець, там складається договір. І цей договір, він підлягає розгляду, не дай Боже, потім в суді. Там все чітко і все ясно. Там умови розписані і для того, хто буде виношувати, і кому буде виношувати. Все дуже гарно, чітко регламентується. У нас, в нашій області, є
багато дітей, які народилися від сурогатного материнства. Це не є предметом нашої діяльності, однак, коли люди приходять на консультацію перед бажанням усиновити, або після того, коли вони вже зробили цей крок, дуже гарні результати, тому що я повторюю, що усиновлена небіологічна родина, дитина, все-таки це не завжди своє потім стає. А коли сурогатне материнство, там є свої гени, і там воно набагато краще, набагато рідніше, це своє. Скажіть, а яким чином набувають статус батьків? Батьки дитини народжені від сурогатної матері? Знову ж таки, описується в договорі, це регламентується законодавством про сурогатне материнство, там ця процедура розписана, і вона розписана в Сімейному кодексі, і нею керується управління юстиції при реєстрації народження. Там абсолютно алгоритм дій весь розписаний. Влітку 2018 року підозру у торгівлі людьми і підробці документів висунули правоохоронці посадовцям одного з центрів сурогатного материнства. Слідством було встановлено, що центром проведено більше тисячі операцій, пов'язаних з сурогатним материнством, багато з них мали ознаки порушення закону. Про це говорилось на спільному брифінгу Генеральної прокуратури України, Національної поліції. От наскільки ризикованим може бути такий крок? Ви кажете, що ви спілкуєтеся з тими, хто... На щастя, я жодного разу не спілкувалася з людьми, які вже мали результат того ризику. З одного боку... Шуканими. Так. Але з другого боку, ми не можемо говорити чітко і ясно, але ми маємо той досвід, коли в нас діти, які приїхали з Грузії. Так, розкажіть. І там порушена справа, це було теж нашумівше історія, коли цих дітей з Грузії привезли сюди, в Україну, вони тут в нас були, семеро з них сурогатні. Були порушені справи. На сьогодні в Україні ми нічого не знаємо про ці справи, чи вони завершені, чи вони не завершені. Грузинська сторона там сказала, що це було порушення, передали в український на Україну. Ми не знаємо результату цього, і ми єдине знаємо, що ці діти вже знову поїхали з мамою за територію Смільницької області. А таких ризиків, таких історій, що з ризиками безпосередньо, до нас з такими питаннями не зверталися. Навпаки, ми знаємо, що там, де ми знаємо, дуже гарні сім'ї. Ну, то добре. Повернемося на Хмельниччину і до того питання, як усиновлюють у нас в нашій області. Скільки потенційних усиновителів? Станом на сьогодні у нас є 32 подружніх пари і особи, тобто це мами, одинокі мами, які бажають усиновити дитину. З них 24, які хочуть усиновити одну дитину до 3 років, решта є такі, що по двоє і старше, і які бажають усиновити дитину старше 10 років. Станом на сьогодні, з урахуванням нашого, ми сьогодні мали не говорити про коронавірус, але все рівно в зв'язку з тим, що карантин, звичайно, так, як і у всіх, станом на 1 березня в нас було усиновлено 10 дітей громадянами України і 2 іноземними громадянами. Іноземними громадянами усиновлені діти старше 14 років. На 6 дітей видано направлення для встановлення контакту, однак контакт не встановлюється, оскільки в закладах, де знаходяться діти, карантин, і ми туди просто не допускаємо, не маємо права допускати наших потенційних усиновителів. Разом з тим, ті документи, по яких вони пішли на ті контакти, вони також будуть продовжені, оскільки так тільки 10 днів дається на встановлення контакту з дитиною, ці терміни будуть продовжені. Після того, як знімуть карантин, далі буде продовжуватись. Але мушу вам сказати, що в наших двох закладах є діти, в ЦСПРі Подолянчик і в Щасливому дитинстві є діти, на яких видані ці направлення. Діти з цими потенційними усиновителями або прийомними батьками спілкуються в телефонному режимі, і це дуже гарно.
Це майже гарантія. Контакт не розірваний. Так, так, майже гарантія, що вони будуть в сім'ї. Ми вже трошечки з вами торкнулися того питання, яким вимогам мають відповідати громадяни, які хочуть усиновити дитину. Давайте більш конкретно торкнемося цього питання. Який це вік? Це мають бути жителі Хмельницької області, чи як це відбувається? Для того, щоб бути усиновителем, може бути будь-який громадянин України в віці від 18 років, який має стан здоров'я, який відповідає тим документам, які там дають ту анкету, який має мати доходи, який має мати житло, який має мати постійне місце роботи, який має пройти, має мати довідку про те, що в нього відсутні судимості, має мати довідку про доходи і має обов'язково пройти курси в центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які проходять раз в квартал тут, в місті Хмельницькому, мають пройти курси для потенційних усиновителів. Документи, хочу запитати, документи мають силу, чинні протягом року? В разі, якщо протягом року вони стали на облік, і протягом року вони не підібрали собі дитини, вони мають право продовжити ці документи. Із цих 32, про яких ви мене запитали, я вам відповіла, четверо продовжили цей термін. А є такі, які передумують? Звичайно, є дві категорії тих, які передумують. Є такі, які прийшли, подали документи, і їх направили на курси потенційних опікунів-усиновителів. Вони виходять звідти і кажуть, що ми цього не будемо робити. А є такі, які поїздили по Україні, подивилися, якщо вони вже знайомилися з трьома, з чотирма дітьми, зрозуміло, що вони ніколи не знайдуть своєї дитини. Вони відмовляються. Оці дві категорії. Чому не хочуть, чому так відмовляються? Тому що бояться відповідальності. Очевидно, бояться трошечки порухати своїми амбіціями, бо ми їм кажемо, для того, щоб виховати дитину, спочатку треба опуститися до її рівня, а потім разом з дитиною рости, щоб ви були друзі, і щоб все було в сім'ї так, як в сім'ї. Не завжди амбіції. Або якийсь світ, чи психологічний стан, чи травма якась душевна, не завжди дозволяє це зробити. І спочатку людина приходить і хоче, я хочу. Особливо, знаєте, коли люди мали особисті трагедії, коли в них помирали або гинули діти їхні біологічні. І далі вони приходять і вони хочуть. Ми чудово розуміємо біду, але ми чудово розуміємо, що не може бути заміни. І тому ми їм всім практично пропонуємо двоє діточок, тому щоб не було заміни тому сину там, чи тій дочці, яка загинула. Є такі, які погоджуються, є такі, які все-таки кажуть, ні, ми не зможемо. А є такі, які просто кажуть, розумієте, мені скучно, і що ж я буду робити на старості? Розумієте, зараді розваги. Це також... Можливо, це є певний егоїзм. Скоріше всього. А ми чудово розуміємо, що це назавжди. Усиновлення – це назавжди. Якщо опіка, прийомна сім'я, це все-таки під наглядом, то усиновлення, на жаль, в цій ситуації, на жаль, ніхто не скасував таємниці закону про таємницю усиновлення. І потім ми маємо, на жаль, знову ж таки, раніше таких випадків було набагато менше. Буквально за цей рік у нас вже є два випадки, коли нам батьки привели в службу і кажуть, ми з ними не можемо більше. І діти вдруге стали сиротами. І діти зараз встають, тому що справи, знову ж таки, карантин, суд поки не розглядає, але справи знаходяться на позбавлення батьківських прав. У двох випадках справи знаходяться на позбавлення батьківських прав відносно чотирьох дітей. Одна сім'я, двоє дітей, друга сім'я, двоє дітей. Діти знаходяться в державних закладах. Хочуть маму, хочуть тата. Так, і вони вже були в сім'ї. Розумієте, да? Яка травма чергова? Психологічна травма. Да. Ви вже говорили, що чекають певний період часу потенційні усиновителі. А скільки зазвичай от у нас на Хмельниччині чекають на те, щоб вже дитину забрати додому? Якщо все проходить гаразд, якщо люди підібрали дитину, пішли, встановили контакт. Загалом ця процедура, вся процедура усиновлення з першого дня і до того, поки зайшли в суд, десь протягом 3 місяців до 6 місяців. З одного боку, на жаль, вже коли є рішення суду, воно десь протягом 1,5 місяця йде. Але потім рішення суду вступає в силу 45 суток.
І от я вже наводила цей приклад, коли рішення суду, дитина вже готова, вже є рішення суду, але ще нема тієї процедури, що воно вступило в силу. І новий рік, і рішення суду вступить тільки 8 чи 7 січня. Розумієте? А дитина вже хоче бути вдома. Тому величезне прохання, і ми звертаємося часто, в принципі, з усієї України, ми звертаємося до нашого законодавця в тому плані, що дати довший термін для встановлення контакту з дитиною спочатку, але зменшити термін вступу набуття вже статусу. Набуття статусу, щоб рішення суду набуло законної сили швидше, ніж 45 суток. Є якась електронна база, щоб той, хто планує усиновити і вже подав документи, може перевірити, як там все чітко, ніхто без черги не проходить? Ні, електронної бази черги немає. Просто електронна база є? Є електронна база дітей. Однак, зараз знову ж таки прийшло зміни в законодавстві. До прикладу, якщо з'являється, ну, наприклад, я беру місто Хмельницьке, там чи місто Волочиське, до прикладу, так. В них на обліку перебуває 10 дітей, які підлягають усиновленню. І на обліку з усиновителів, це те, що ми називаємо в побуті черга, стоїть 4 людей. І ми повинні, в залежності від того, якого віку є діти, і який вік записаний у цих людей, які бажають усиновити, ми повинні першу повідомити сім'ю, вона приїхала або не приїхала, другу кинути на електронну пошту, третю, четверту. Тобто, якщо дитина підходить цим людям, значить, вони усиновляють, другі, треті, четверті можуть і не знати. Але є такий випадок, коли перші люди стоять на дитину до року, другі до 2 років, треті до 3 років, я кажу, наприклад. Вже відповідно до... А четверті стоять на 5 років. А дитина така, що 5 років, цим першим троїм ніхто не дзвонить. Дзвонять тому, в кого направлення, в кого стоїть висновку, що їм треба дитину 5 років. Тобто, обходу черги, поза чергою, не буває, тому що, ви розумієте, будемо так говорити, люди, ті, які стоять на обліках, вони між собою спілкуються, вони один одного знають про бажання і так далі, і так далі. Тому такого немає. В більшості випадків наші люди, оскільки в нас не так багато дітей, які можуть бути усиновленими, багато дітей в тих областях, у Донецькій, у Луганській, в Дніпропетровській, в Запорізькій області. І наші люди їздять туди. Ми спілкуємося гарно з тими службами, розмовляємо, радимося, питаємося, розпитуємося, рекомендуємо. Наші люди багато беруть звідти. Ну і в середньому за рік з нашої області усиновляють в середньому 45-50 дітей, з інших областей привозять 22-28. Але вони всі в нас на обліку, ми знаємо про них, тому що ми спілкуємося з ними, ми мусимо мінімум один раз в рік піти до них додому, подивитися, як діти в умовах усиновлення і так далі. Ви сказали, що є діти, які усиновлені за кордон. Так. Чи є якісь особливі додаткові вимоги до усиновителів за кордону? І хто контролює те, як живуть там діти? Найперше, не ми, не області, не заклади займаються усиновленням іноземцями. Це займається Міністерство соціальної політики. Угу. В них там є черга, вони контролюють цей процес. Однак, щороку, або в залежності, як складаються умови, або як складається ситуація, щороку, або в кінці року, або на початку наступного, ми беремо список дітей, які поїхали в Англію, Францію, в Німеччину, я кажу, до прикладу, в Америку, в Італію. Ми звертаємося до Міністерства закордонних справ про те, щоб Міністерство закордонних справ дало інформацію на Міністерство соціальної політики щодо дітей, які усиновлені із Хмельницької області. І потім нам Міністерство соціальної політики повідомляє на ваш лист. Дякувати Богу. Ми маємо інше. Ми маємо, що наші діти, які усиновлені, вже повиростали, вони повертаються сюди. І таке ми маємо.
То вже інша історія, що називається. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про те, як діти у законний спосіб можуть потрапити у сім'ї, де вони бажані, де їх будуть любити. І говорили ми про це з Ніною Магор, начальницею служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації. Дякую. На цьому наша тема дня завершується. Бажаю вам гарних вихідних, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступній темі дня.